Існує легенда, що коли Бог наділяв країни талантами, то Україні він подарував спів. І, звісно, всі знають, яка у нас співуча прекрасна нація. І сьогодні Асоціація українців в Республіці Ірландія організувала благодійний концерт заслуженої артистки України Оксани Мухи. І ми почуємо її чарівний голос. Так. Четвертий ряд, так? Разом, а одне вже можете прихистити? Я пересяду. Багато українців, яких прихистила Ірландія, прийшли сьогодні на концерт. Ви його організували. Це перший концерт. Чи взагалі скільки концертів було у асоціації організовано для тих, хто втратив свою батьківщину поки що? Дякую за запитання. Добрий вечір всім. Хотів би сказати, що концертів вже проведено багато і маленьких, і великих. Самий великий концерт був проведений дуже недавно, у серпні місяці. Thank you, Ireland. Це було в замку Хофт. Біля 2500 українців було відвідало цей концерт. Було дуже багато артистів з України приїхали. Добрий вечір, ми з України. Був Андрій Скрипка. Також було дуже багато інших артистів, які були відвідали. Тобто для того, щоб українці відчували себе як вдома, Ірландія для них робить дуже багато. Ми пробуємо для них організувати також дозвілля. Які відгуки, які емоції? Що говорять люди, коли вони виходять з таких концертів або коли вони приходять на ті заходи, які ви організовуєте? Хочу вам сказати, що відгуки від людей, звичайно, дуже емоційні і теплі. Чому? Тому що, виходить, вони як відвідують свій рідний дім і вони виходять дуже от у нас. Колись ми робили в Кавані такий вечір, який у нас відвідала Марина Одорська. І коли вона заспівала, я бачив сльози на очах людей. Вони казали дякую. І іменно ту пісню, яку вона написала разом з Богданом Ільчаком, який у нас тут є, вже давно живе, ми його вважаємо своїм українським композитором, поетом, який пише вірші. Він є бізнесмен. І також Марина написала музику, досить гарна пісня. Я бачу, як люди плачуть після таких емоцій. Це є дуже велика заслуга і дуже велика подяка від людей, коли ми бачимо ці сльози подяки. Скажіть, а що для вас українська пісня? Чи співаєте ви? Чи співали ви в дитинстві? Чи співає ваша родина? Звичайно. Я трошки граю на всяких інструментах. На різних? На різних, правда. Ну так, останнім часом баян. Були навіть що все. Зараз буквально недавно проводиться проект, який українсько-ірландський, де буде Phil Coacher співати свою пісню з українським перекладом. Скоро ви побачите нас на ірландському телебаченні українським хором і ірландським співаком, композитором. Добре, чекаємо ваших наступних проєктів. Щиро дякую вам. Спасибі. Патрик, ти знаєш? Ні. Не покидаєш? Я не пам'ятаю. Іра. І сьогодні на концерт до нас завітали наші глядачі. Скажіть, будь ласка, наскільки ви знаєте творчість Оксани Мухи і взагалі, яка українська пісня ваша улюблена? Чи співаєте ви вдома? Я дуже люблю українські пісні. Співаємо вдома, на застілях українських, на посиденьках. Наразі найпопулярніша пісня в Україні «Червона калина». Співаємо всі її на заходах різних. Пісня про Україну, пісня про нашу перемогу. Дуже гарна пісня. Мені здається, всі українці її люблять і переспівують. Спасибі, чого очікуєте від концерту тут, в іншій країні, яка прихистила українців? Ну, зустрітися зі своїми українцями, зі своїми земляками, відчути дух єднання, пригадати Україну, ну також підтримати її і перемоги нам всім. Спасибі. Війна розкидала українців по всіх усюдах, по усьому світу. Що нас об'єднує? Об'єднує мова, об'єднує історія, об'єднує культура. І, звісно, нас об'єднує
українська пісня. Яка пісня зараз на часі? Патріотична, романтична, лірична, класична. На часі українська. Слухала пісні Марини, і вони мене так підтримували,
такі вони мені були потрібні. І я тішуся, що нарешті я змогла зустрітися з нею тут. А я прошу Лесика, поможи мені, будь ласка. Ми зараз щось гарне втнемо. І я прошу Марину Подольська підійти до нас, будь ласка. З Оксаною, Оксана каже, мені було 12 років, і я співала пісні, чи 15 з половиною. І я співала пісні Марини. І каже, я кажу, ти знаєш, Марина в Ірландії. Вона, слухай, чи я би могла з нею заспівати, але я не знаю, як, чи це зручно попросити. А я кажу, ти знаєш, Марина настільки чудова людина, це просто скажи, я хочу з тобою заспівати. Думаю, що кальмарно вдяглася, не так, як вчора на концерт на бокс. Але чуйку. Дякую. Дякую, Санчо. Мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене. Ми дали
Війна в Україні змінила людей, змінила долю людей і змінила творчість наших українських співаків. Як змінила вас війна? І як зараз ваша творчість впливає на те, щоб зміцнити дух українців? Я не чуюся, знаєте, в силі перестати співати. Тобто мені боляче, якщо я не поїду до людей і не співатиму ту пісню, яка виявляється є такою важливою, виявляється є такою красивою. Тому що люди зараз відкрили очі, люди тихенько прозрівають, вони починають розуміти, де є моє. Воно починає відгукуватися. І зараз час це нести людям, щоб вони ці пісні починали приймати, любити, щоб вони збагачувалися, щоб вони мали з чим бути вкупі, знаєте, не одинокі, а з піснею. Для мене це є дуже важливо. Звичайно, що війна змінила всіх, і мене також, і ми ще довго будемо переусвідомлювати, якими ми стали. Тому що ми ще зараз в такому стані, що ми ще до кінця не розуміємо, які ж ми стали. Але єдине, що я хочу побажати кожному, хто відчуває в собі зміни, не соромтесь про це говорити. Хто боїться почати говорити українською мовою, бо вважає, що хтось вам буде робити зауваження. Не соромтесь, пробуйте, це вас тільки збагатить, це вам додасть тільки гідності. І ви допоможете нам здобути цю перемогу нарешті, тому що від цього дуже багато залежить. Не знехтуємо цим. Скажіть, будь ласка, які патріотичні мотиви, може, ви в майбутньому будете використовувати, тому що патріотична пісня заряджає людей? І яка зараз головна причина того, що люди не просто приходять на українську пісню, а вони шукають це все? Наскільки співали ви для захисників, і що вони відчувають? Для захисників мені вдалося ще співати минулого року в листопаді. Ні, в жовтні. Мені вдалося ще потрапити в Маріуполь, в Краматорськ, в Сєвєродонецьк і до нашої королівської бригади Данила Галицького в Лисичанськ. Знаєте, перед воїнами важко співати, тому що настільки хочеться їх підтримати, і ти якийсь такий малий біля них, ти малий. Вони настільки гідні люди, і настільки стримані. Я пригадую, як ми сиділи, почали співати, так, одна пісня, друга, всі серйозні, серйозні, серйозні. У них кожен день є увага, і кожен день у них є такий дуже острий. А тут треба розслабитися, вони ж не можуть відразу. І оце прийшло кілька пісень, починають підтупувати, потім починають відтупитися потрошки, і починає з'являтися в них емоція життєва. Наскільки вони є загартовані, наші військові, наскільки вони є сильні люди. Мені, до речі, хочу сказати про те, наскільки була східна частина України поділена. Як в одному місці була справжня Україна, де були справжні українці, які люблять Україну, які її бережуть, для яких вона є дорогою, цінною. Вони знають один одного, вони між собою друзі. На концерті приходили люди, які між собою віталися, обіймалися і співали пісні, було багато пластунів. Виходиш на двір, там інша Україна, зросійщина, малороси. Без гідності, без розуміння, чому вони тут. Тобто, як важко цим українцям було на Сході вигризати цю українськість. І які вони були спраглі класної української пісні. Бо ж ми розуміємо, що туди привозили проросійських виконавців. Схід годували тим, чим вважали за потрібне. І ми ж самі в цьому видні, що ми не зробили змін. Що ми не рвались туди і не казали, ні, я таки поїду, попри все, я поїду. Я буду співати, там є українці, які мене чекають. Так було важко прорватися на Схід. А зараз у нас знищений Маріуполь. Знищений, практично Схід України є знищений. Тому я щаслива, що я ще тоді попала і побачила тих гарних українців. І не зневірилася. А побачила, що вони є.
На вашу думку, на концертах змінилися зараз глядачі? Тому що, коли ми сьогодні були на концерті, ну, зал був настільки душевно, патріотично налаштований. Наскільки вони змінилися, люди? Особливо, може, ті, які на чужині, може, відчуваєте це? Особливо зараз людям потрібно оце відчуття дому. Все-таки, як би не було гарно, але це є чужа країна. Якби ти в ній себе не почав почувати комфортно, в нас одно є чужою і хочеться дому. Особливо на початках, поки люди вже не вбудуться. І зараз для тих українців, які приїхали сюди, особливо хочеться відчути ту українську пісню. Ми бачили, як сьогодні було багато людей, які захотіли прийти. Ми їх просто запросили. Переселенці, які змушені були лишити свої домівки, приїхати в такий далекий світ, щоб тут зберегти життя своїх дітей. І я відчуваю зміну. Я відчуваю, наскільки тепер важлива для них та пісня стала. Цінності. Так. Ви говорили про родинні цінності і про свої нові пісні. У вас є нові диски. Наскільки для родин це зараз нагально, наскільки потрібно слухати ті пісні нові, які ви випустили? Розкажіть трішки про них. Я ще не видала альбом своїх авторських пісень, тобто, скажімо, неправильно, не моїх, а для мене написаних. Я не пишу музику, мені Господь не дав такого таланту, я виконавець. Але ці пісні, які для мене пишуть, вони є дуже красиві. І я думаю, що прийде час, я цей альбом видам. Просто на це треба мати силу і можливості. Ми розуміємо, що з неба ми не візьмемо ані студію, ані аранжування, ані записи. На це треба заробити і на це потрібен відповідно час. Наскільки важливо те, що я сьогодні пропонувала взяти книжечки, співанки. Мені б хотілося зберегти пісні мого роду. Я написала музику, написала гармонії, в два голоси і всі куплети. Тому що дуже часто люди пригадують перші і останні, або взагалі з останнього пісню починають. І якось не відчувають отої підтримки в пісні. А в моєму житті, в моєму дитинстві, якось пісня настільки була рідною і потрібною моїй сім'ї. І я до 20 років думала, що так у всіх. Аж потім, коли я вчила подорожувати світом, а я ж це постійно співаю, бо мені хочеться співати. Вдома так було, щось робимо, співаємо, час швидше минає. Чи на полі, ми навіть на полі при важкій праці ми співали, воно нам легше давалося. А я чую, люди не підхоплюють, думаю, ну як ж так, ну проста пісня, ой, чорна, я це чорна. Що ж тут не знати? Це вже потім я почала зрозуміти, що насправді оті поодинокі колоски збереглися, людей, які зберегли співочу культуру. А так, ні вихолощене поле, скошене стерня, нема, голо. І хай проростає. Зараз я дивлюся, як діти малі, мене це найбільше тішить. Як їм починає подобатися народна пісня, особливо ті відкритими голосами. Нехай хапають, нехай це буде така якась суперпопулярна пісня, але хай співають. І вони це роблять щиро. І мене це так підтримує. Я дуже з цього радію. Ви говорили сьогодні на концерті, і це дійсно так, пісня про маму, вона надзвичайно складна. У вашому виконанні вона прозвучала просто зовсім по-іншому, сприйняття інше. І, звісно, ми з вами мами і розуміємо, що таке біль за наших дітей. А що ви бажали тим матерям, які от зараз такі ситуації війни? Ой, яке це складне запитання, чесно кажучи. Я б ніколи не хотіла бути на їхньому місці. Я би ніколи не хотіла чекати, щоб мій Данило мені мав відзвонити. Я би ніколи не хотіла стати на їхнє місце. І я просто прошу Бога, щоб дав терпіння тим мамам, бо то є страх. Ну, це мамина молитва є дуже сильна, і, напевно, це те, що вимагало підтримувати і саму маму. Я не знаю, що вам поважати, дорогі. Терпіння. А тим, хто втратив своїх дітей, я бажаю не розчаруватися в нас, які лишилися живі, за яких ваші діти віддали своє життя. Щоб ми вас не розчарували. Щоб Україна зміцніла і щоб кожен українець, хто, я так скажу, грубо споживає –
цю прекрасну землю, віддавав їй гідну плату за це, щоб ми не зрадили. Не зрадили тих, хто загинув, і не зрадили тих мамів, тих дітей, які лишилися без батьків, жінок без чоловіків, без братів, сестер, хлопці, які не лишили роду по собі. Гідні хлопці пішли без залишеного роду. Це свідомо зробили. Це просто є геноцид української нації знову. Тому що, перепрошую, скажу різко, але отаке недолуге, змоскалене втекло і сидить десь. А гідний українець іде і гине. І потім оце недолуге вернеться на готову землю і ще буде вимагати, щоб йому стелили рівно. І далі буде такий самий. Я би хотіла, щоб вони не поверталися в Україну. Хоч і зрадники, які хочуть перемальовуватися, будь ласка, лишіться там, де ви зараз є. Не повертайтеся в мою країну. А якщо ви вирішите повертатися, то повертайтеся гідними українцями. А на чужій землі будьте чужими. І будьте під тими, хто з вас змусить вивчити мову держави, в якій ви перебуваєте. Щоб ви відчули, що це таке і гідність, і повага. Приємно тебе бачити. Дякую. Друзі, ми знаємо, що кожен завтра буде мати можливість піти на каву, з'їсти якогось смачного круасану. Ми вас просимо, у нас є класний капелюх. Чи ви б могли для наших військових покласти в цей капелюх ваш завтрашній круасан і каву? Будь ласка. Ось цей прекрасний, милий чоловік, а я вам співаю «Дякую». Вечірнє сонце, дякую за день, тому що це є щастя жити ще один день і мати його. Вечірнє сонце для вас. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому. За твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти. Згинуть наші бої.